Образи стародавніх кам'янець-подільських майстрів ремісництва втілили у дереві. У рамках фестивалю «Поділля Вудкрафт» у місті з'явився майданчик із дерев'яними арт-об'єктами. 7 скульпторів із різних куточків України втілювали у дереві стародавні професії. Розмістили їх на території житлового комплексу «Нова будова». Олег Капустяк на фестиваль приїхав зі Львова. Працює здебільшого з каменем та гранітом. На фест приїхав на запрошення свого друга скульптора з кам'янця Подільського. Долучився на запрошення, тобто на запрошення Сергія Кляпетури, який організовує цей фестиваль, тобто причетний, це скульптор з кам'янця Подільського. От, скульптурою займаюся давно, на пленери дерев'яні їжу тільки до Кляпетури. А так працюю в камені, в граніті, на симпозіумах. А робота основна, ну, і ліпка, і бронза. Я не роблю ремісника, я роблю, а фактично можна назвати мого героя ремісником, бо я так собі думаю, що це скульптор, який тішиться від того, що зробив добру скульптуру. Тому а скульптури це також частково є ремісники. А це учасник із Харкова. Андрій Шевченко дерев'яною скульптурою займається з 2011 року. Каже, намагається не пропускати жодного подібного фестивалю. Дерево, ну, це доступний матеріал, в принципі, относительно, допустим, камня там або бронзи, менш затратний, що дозволяє організаторам, ну, якби чаще організовувати такі мероприятия. Хоча для України це все-таки доволі нове таке направлення. Нюанси є, звісно, завжди. Дерево це живий природний матеріал, і як у всього живого, у нього бувають свої недостатки. То есть какие-то изъяны, вот, которые приходится в процессе работы или обыгрывать как-то. Делаю маленького каменотеса, каменщика, вот, который строит пока что игрушечный город, но когда он вырастет, он, наверное, станет строителем или архитектором и будет строить города. Серед організаторів фестивалю знаний в Україні скульптор Сергій Кляпатура. Зізнається, аби підготувати фест, готувались заздалегідь та результатом задоволений. Готується фестиваль майже півроку, тому що треба було заготувати матеріали і покликати людей, щоб зійшлися всі зірки, як правильно. В мене шевець. Но. Це той, що робить чоботи, взуття. Но, такий собі старий дядько, який все вміє, все бачив. Тематика фесту не складна – виготовлення фігур древніх місцевих ремісників. Висота кожного сягає до 2,5 метрів. Родзинка з кам'янця – це стара історична його частина. На 1800 рік в кам'янці було кілька десятків ремісничих цехів і дуже багато ремісників. Серед більше 50 професій ремісничих, які хочеться відтворити сьогодні, тому що сьогодні робота в дереві, в металі, в камені, робота злотарів, срібників, дерев'янщиків надзвичайно цінується в усьому світі. І Україна має такий ресурс і має таку давню традицію. Тому вирішили відродити такі професії, принаймні сьогодні почали з того, що кожен скульптор обрав для себе якусь одну ремісничу професію на вибір, вільний вибір, і відтворює цей образ в дереві. Над своїми ремісниками скульптори працюють з відкриття фестивалю. 12 серпня відбувся майстер-клас зі швидкої різьби. Учасники фестивалю лише за 90 хвилин виготовили із дерева фігури до 1 метра завишки. Загалом у фестивалі «Поділля Вудкрафт» участь беруть 7 скульпторів із різних областей України. Арт-майданчик із дерев'яними скульптурами розмістили на території нового житлового комплексу. У нас в Україні були схожі заходи, вони називались скоріше як симпозіуми, тому що навіть у Європі вони називаються симпозіуми дерев'яної скульптури. Ми вирішили трошки його зробити в іншому форматі, в форматі фестивалю, щоб залучити наших кам'янчан, гостей міста. В такому от плані, як от ви зараз можете бачити, свої вироби привозять, показують з дерева і меблі, і такі фігури різні цікаві, а також залучати музичні гурти. У рамках фестивалю вже відбувся майстер-клас із ковальства та виставка картин-етюдів. Щодня – кіно просто неба. Кожна дерев'яна фігура стане окремим лотом аукціону, кошти з якого будуть направлені на благодійність.